Увага! З 21 по 25 листопада з 7 години ранку до 16 буде перекрито рух автотранспорту по вулиці Незалежності від перехрестя з вулицею Соборної до перехрестя з вулицею Севастопольської. Об'їзд автотранспорту буде здійснюватися вулицями Соборна, Перемоги, Севастопольська. Пасажири міських та приміських автобусів, які здійснювали посадку-висадку на зупинці «Універсам Україна» магазин «Делікат» в напрямку автостанції 1, зможуть з 7 до 16 години зробити посадку-висадку на зупинці «Центральна». Автобуси будуть рухатися на автостанцію 1 із зупинки «Центральна» по вулиці Перемоги, Севастопольська. Після 16 години рух автобусів буде відбуватися в звичному режимі, звичайним маршрутом.